насправді, тому що цифри загиблих від 4,5 до 7 мільйонів чоловік. Чому таке коливання? Тому що ми не маємо архівів, все це ховалося, приховувалося. Коли ховали людей, списували там, замість тисячі показували 10, щоб показати, що це нібито природне явище, морози, холода і таке інше. Щоб не показати правду. Але все більше і більше і більше ми знаємо, і сьогодні вже є свідчення багатьох джерел, які підтверджують, що це дійсно були мільйони, тому що людям не давали просто цього. Ми сьогодні, на жаль, не усвідомлюємо, що це таке. Тому що головним чином ми боремося сьогодні з переїданням. Переважно більшість людей у нас бореться з переїданням. Перше бажання у нас – піти в салон поїздити, друге – як від цього відійти і як від цього скинути вагу. А тоді люди їли один одного, тому що у нас звіриний стан. Попробуйте поголодати пару днів, ви відчуєте, що таке природний стан. Це те, що природа вимагає. Їсти, пити – це те, що природа вимагає. Якщо його немає, включається звіриний інстинкт, і людина хоче захопити його. От в такі умови поставили людей в 20-му сторіччі. Важко собі сьогодні це уявити, але уявити треба. Тому що кожний вік має своє середньовіччя. І ми бачимо сьогодні і тортури на Донбасі, і брехню Путіна і Лаврова єжесніми єжечасно по телебаченні. І ці маразматичні ефіри, де вони розказують про світле минуле і невідомо яке майбутнє в Україні. І разом з тим вся Москва називає ремонт квартири євроремонт. Мене взагалі дивує, це алогічно. Ненавидять Європу, все краще хотять з Європи. Ніхто не їздить на прекрасній машині Приора чи Гранта там в Росії, чи чомусь цей клятий Мерседес такий, чи щось інше. Ніхто не хоче фабрику Большевичка, всі хочуть Луї Вітон, Армані і все інше в Росії. Оцей такий спотворений світ. Говорять одне, роблять інше, а живуть в тій самій клятій Європі чи в Америці. Це те, що ми не хочемо. Ми хочемо бути частиною Європи, щоб нам подобалось то краще, що є в Європі і що є в Україні, а такого дуже багато. Щоб ми могли навчатися і в Європі, і в українських вузах, які відповідали би його європейським стандартам. Багато чого в Європі поганого, і це ми не хочемо брати. От так хоче Україна своє жити, так хоче Україна будувати своє майбутнє. І це не подобається Путіну, оскільки філософія його ГБшна, на жаль, нічого не змінюється, виховання дає багаті. І людина, яка все життя вчилася на те, що робити погане людям, з використанням державних можливостей, вона ніколи не стане пацифістом. Ну не може такого бути. Йому платили за те, щоб знайти, як людину підсупати, як йому зробити гірше, як йому підсипати отраву, що він там довго хворів і потім помер. А ми сьогодні хочемо, щоб він будував щось краще. Не буває такого. Тому ми розійшлися. Це абсолютно полярні світи. І для того, щоб ми жили в мирі, треба, щоб Росія повністю відмовилася. До мене позвонили з посольства Росії, коли я був у відпустці, і сказали, що новий посол хоче зі мною зустрітися. Такого не бувало, ми не спілкуємося. От я приїхав з відпустки, коли мені сказали, я сказав, що без питань, я зустрінусь, якщо мета нового посла Росії – вибачитися за агресію проти України. Тоді я знайду час. Іншої у нас розмови немає. Все починається з того, що вибачитися за це злодійство, що відбулося, а потім ми побачимо, як будувати стосунки з цим сусідом. Якщо він буде упереджений, зрозумілий, відповідно до міжнародного права, час по часу ми відновимо. Якщо ні, то краще жити окремо. І те, що сьогодні розривається договір про дружбу, це говорить про те, що ми не можемо дружити з тими, хто воює і вбиває. Я був зараз в Авдіївці, буквально там за 15 кілометрів від аеропорту Донецького. Бачили ми ці зруйновані міста наші, бачили людей, які ховаються перед кожним свистом чогось. Вони тікають по домах, це життя.
trabalho, porque está tudo trabalho.